В обласній дитячій клінічній лікарні «Святом» тут отримали обладнання, якого раніше ніколи не мали. Це біохімічний аналізатор експертного класу, повністю автоматичний та здатний за одну годину видати 200 тестів. Прилад, комп'ютер, принтер – все буде виводитися. Якщо буде сервісна система комп'ютерна, ми можемо на відділі подавати ці результати. В общем, можна переривати процес і вставляти сиворотку додаткову, якщо вона буде потребувати цитового дослідження. Загальна вартість медичного обладнання та реактивів – майже 1 мільйон гривень. Лікарня отримала його від благодійного фонду «Допомагати просто» в рамках програми «Заради життя». Фонд працює вже 6 років. За цей час придбали багато дороговартісного обладнання для всієї України. Цього разу вирішили зробити акцент саме на діагностику. Діагностичному обладнанні. Коли ми зробили запити в ті лікарні, де по нашій інформації не було такого обладнання, чи воно було застаріле, я сам маю на увазі саме біохімічні аналізатори, гематологічні аналізатори, то Івано-Франківська обласна дитяча лікарня відреагувала майже миттєво. Ми отримали той необхідний пакет документів, який нам потрібен був для відкриття тендеру, для організації закупівлі. Головний лікар ОДКЛ пояснює, той апарат, яким користувались раніше, уже своє пережив, а необхідність робити термінові аналізи щоразу зростає. За рік поступає 15 тисяч хворих. З них 50%, тобто 7 тисяч хворих, потребують, це важкі хворі, які знаходяться в реанімації, які знаходяться в онкогематології, які потребують щоденного моніторингу за станом крові, тобто біохімічних показників крові. Окрім самого аналізатора, лікарня ще й отримала запас реагентів на цілий рік безперервної роботи. Кошти для благодійного фонду «Допомагати просто» перераховують вдячні клієнти Приватбанку, завдяки яким і є можливість втілити соціальні проекти в життя. Ми вже придбали і для військової частини гірсько-штурмова бригада в нас є на теренах Коломийщини, дислокуються, ми придбали для них для потреб АТО обладнання, обмундирування. Ми придбали були для Івано-Франківського обласного госпіталю ветеранів війни лазерний коагулятор, у них була потреба. Для міської дитячої клінічної лікарні ми придбали медикаменти на порядка 200 тисяч гривень. Наша соціальна відповідальність дуже висока, була, є і залишається, незважаючи на те, що ми державний банк, навіть ще більше всі програми державні, які запорядковані в нашій країні, Приватбанк буде підтримувати. За кошти, зібрані за програмою «Заради життя», ще 10 областей України отримали діагностичне обладнання. Загалом 13 одиниць медапаратів вартували майже 8,5 мільйонів гривень. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».